Черкащанин очолив Міністерство агрополітики. Йдеться про Романа Лещенка. Раніше він керував Держгеокадастром. За його призначення проголосували 242 народні депутати. Додам, що рік тому Романа Лещенка призначили уповноваженим президента України з земельних питань. На цій посаді він лобіював ухвалення земельного закону на етапі його підготовки та розгляду у Верховній Раді України. Також відстояв збереження держпідтримки аграріїв на 2020 рік на рівні 4 мільярдів гривень.